Мудра дівчина. Було собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову, каже: «Потроху відробиш мені за неї». Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: «Віддай мені корову назад». Той каже: «Брате, я ж тобі за неї відробив». «Що ти там відробив? Як кіт наплакав, тієї роботи було. А то таки корова, віддай». Бідному жалко стало своєї праці, не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: «Хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане». «Слухайте, що є в світі ситніш, прудкіш, миліш над усе? Завтра прийдете, скажете». Пішли брати, багач іде додому та й думає собі: «От дурниця, а не загадка. Що ж є ситніш над панські кабани, прудкіш над панські хорти, а миліш над гроші? Ге, моя корова буде». Бідний прийшов додому, думав-думав, та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається: «Чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав?» «Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є». «А яка ж загадка, тату?» – Маруся питає. «Та така, що є в світі ситніш, прудкіш, миліш над усе?» «Е, пане, ситніш над усе земля мати, бо вона всі годує і напуває. Прудкіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш, а миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути». «Чи ба, каже батько, адже й справді так, так же я й панові казатому». Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: «Ану, відгадали?» «Відгадали, пане», кажуть обидва. «От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішить, та й каже: «Ситніш, пане, над усе ваші кабани, а прудкіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші». «Еге, брешеш, брешеш», каже пан, «тоді до вбогого». «Ану ти». «Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває». «Правда, правда», каже пан. «Ну, а прудкіш, що на світі?» «Прудкіш, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш». «Так, ну, а миліш?» – питає він. «А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути». «Так, усе», – говорить пан. «Твоя корова, тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав?» «Та що ж, пане», – каже вбогий, – «є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила». Пан аж розсердився: «Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала». «Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць, та понеси їх своїй дочці, нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо». Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: «Чого ви, тату, плачете?» «Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчата, а ти, щоб спекла їх йому на снідання». А дочка взяла горщечок каші та й каже:
Понесіть тату оце панові та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовк пшона годувати ці курчата, що їм треба вилупитись з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже, так і так, дочка казала. Пан дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже, неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 локіт полотна, а не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка і каже, чого ви, тату, плачете? Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже, несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, узяв та й покинув ту гілочку, а на думці собі цю одуриш. Мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Потім думав, та й каже чоловікові, «Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні в бута, ні з гостинцем, ні без гостинця, а як вона цього не зробить, то буде лихо». Іде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці, «Ну що, дочку, будемо робити? Пан загадав так і так». І розказав їй усе. Маруся каже, не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринжоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає, одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам, «Прицькуйте її з собаками». Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнались за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже. Ось вам, пане, гостинець, та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає, чого вам, люди добрі? Та от чого, пане, ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. Один каже, а другий чоловік каже, ні, брехня моя, розсудіть нас, пане. От пан думав та й каже, приведіть сюди лоша і коней, до якої лоша побіжить? Та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша випустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся каже, ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили, пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.